За допомогою нового QR-коду у трамваї за проїзд розплатилася Анна. Говорить, раніше могла платити лише карткою одного банку. Це зручно, так, це зручно, але не в усіх є трамваях QR-код Приватбанку, не всіх. Це зручно, що вони поставили. Но тут в основному поставили от MasterCard, Visa, Google Pay, Apple Pay. Я можу просто зайти по QR-коду, воно мене вб'є. Ну, я розплачуся так, тобто можу іншою карточкою. Але в мене зручніше Приватбанком, то я ж кажу, що не всіх трамваях буває Приватбанка QR-код. Заступник директора загальних та комерційних питань комунального підприємства «Миколаїв-Електротранс» Микола Копійка розповів, впровадження проєкту розпочалося наприкінці 2023 року. Спочатку ми впровадили єдиний квиток, після зрозуміли, що цього недостатньо, хотіли розвиватися в цьому напрямку та вирішили впровадити також проїзний квиток. Цей квиток, ці проїзні квитки є універсальними для всіх банків України. Він не обмежує ніякий банк. Будь-який клієнт різних банків може його придбати. Раніше оплатити проїзд за допомогою картки могли тільки користувачі одного банку. Начальниця відділу комунікацій та пасажирського сервісу Катерина Висоцька розповіла, зважаючи на скарги від пасажирів електротранспорту, було прийнято рішення розширити перелік банків. Миколаїв став першим містом в Україні, де був реалізований саме ось такий QR-код, який не підв'язаний під якийсь конкретний банк, а він є загальним, універсальним, без таких обмежень. Щоб скористатися QR-кодом, потрібен лише телефон, говорить Катерина. Оформлення проїзного займає 1-2 хвилини. Також ми впровадили додаткові заходи безпеки для того, щоб перевіряти, чи дійсний цей проїзний. Тут є зверху бігуща така строчка. Вона в режимі онлайн того, як людина показує, пересувається. Також цей QR-код наші працівники можуть його сканувати для того, щоб перевірити, що людина його дійсно придбала. Проєкт почав діяти з 10 травня. Станом на 14 травня у Миколаєві придбано понад 356 разових квитків та 8 проїзних. Богдана Будулуца, Юлія Філімон, Суспільне новини, Миколаїв.